Цьогоріч проекти, гроші на які виділяють із Державного фонду регіонального розвитку, фінансуватимуть з квітня. Минулі роки роботи не розпочиналися раніше червня. По Волині пропозицій надійшло на 400 мільйонів гривень. Фінансування є лише 211 мільйонів. Тому спеціальна комісія буде визначати проекти за пріоритетністю. Я буду говорити з членами комісії, що, напевно, ми будемо трошки скорочувати темпи оцінювання по всіх трьох напрямках, включаючи спортивну тематику, енергоефективність і загальні пункти, для того, щоб максимально прискорити прийняття рішень. Є 4 перехідні об'єкти, які фінансуватимуть поза конкурсом. Школи в Осівцях та Любохинах, Іваничівська районна лікарня та дитячий садочок в Ратно. Загалом волиняни подали 271 проект на фінансування із Фонду регіонального розвитку. Більшість з них – це будівництво чи ремонт навчальних та медичних закладів, каналізаційних мереж, облаштування полігонів для твердих побутових відходів.